Миколаївський міжміський автовокзал. Тут припаркували 20 автобусів. На акцію прийшли представники 12 компаній-перевізників. Півсотні людей вимагають, аби уряд відновив роботу водіїв. Всі послаблення з приводу карантинних обмежень на ринках, в кафе, тобто запустили суб'єкти господарської діяльності, але фактично не перевізники, не робітники цих підприємств, не водії не можуть виконувати свої господарські завдання. Тобто фактично про перевізників органи влади забули. Дана подія присвячена тому, щоб довести до уряду, що перевізники теж є люди, що у них є зобов'язання як перед державою, перед банками взяті кредити, так і перед працівниками, перед своїми водіями, які працюють. Віталій Тимощук працює на маршруті Миколаїв-Одеса. Не виїжджає вже 2 місяці. Отримував зарплатню 6-7 тисяч гривень. Зараз має заборгованість перед банком. Каже, сплачувати комунальні послуги та купувати продукти грошей майже не лишилося. Були кредитні карточки, які вже майже в нулі. Були кредитні картки, які вже майже на нулі. Я не знаю, що робити далі. Банки дзвонять, вимагають платити. Кредитні канікули не дають. За квартиру платити треба, дітей годувати треба. Що робити далі, я не знаю. 2 місяці протрималися, але далі просто вже немає ніякого фінансового запасу. Тому просимо дати нам працювати, чесно заробляти гроші. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, рух транспорту можна буде відновити на 3-му етапі виходу з карантину. А зараз Україна тільки на 1-му. Він триватиме до 22 травня. Зараз це однозначно призведе до спалаху, який верне країну назад до початку карантину, з яким ми боролися від березня місяця і який призвів вже сьогодні до того падіння, яке ми маємо в економіці, і до тих криз, з якими будемо справлятися протягом цілого року. Залишилося на 2 місяці без роботи близько 200 водіїв товариства з додатковою відповідальністю «Оріон Авто». Фірма-перевізник здійснює перевезення Миколаївською областю, а також за міжміськими та міжнародними маршрутами. Під час карантину підприємство зазнає збитків. У нас сьогодні колосальні кредити, більше 3 мільйонів. У нас сьогодні колосальні кредити. Більше 3 мільйонів ми брали кредит на покупку рухомого складу. Зараз цей рухомий склад стоїть, він не функціонує. А кредит банку платити потрібно. Так, можна домовитися і відстрочити платіж на 1 місяць. Але за місяцем тягнеться 2-й, 3-й і так далі. Тому ми сьогодні живемо в повному невіданні, коли ж все-таки знімуться карантинні заходи для автотранспортників і ми почнемо працювати. За словами Валерія Буркуна, на Миколаївщині не мають змоги працювати 2500 водіїв. Акція тривала близько години. За порядком слідкували патрульні поліцейські та поліція діалогу. На заході задіяна достатня кількість співробітників поліції, ніяких порушень публічного порядку не допущено. Усі, хто приймали участь у заході, отримали вимог карантинних вимог, були в засобах індивідуального захисту. Світлана Кльосова, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.